Ранок, вибухи. Я просто встала, приготувала сніданок, випила каву і поїхала на роботу. Зрозуміла, що війна, мабуть, уже в тролейбусі, коли проїхали Азовсталь, і люди вийшли, і жінка навпроти підняла слухавку, подивилася на мене і сказала: «Бомблять Київ». Я пам'ятаю те, що я, як зазвичай, вставав в школу. Все було так, як зазвичай. Я прокидаюсь, бачу чоловіка за комп'ютером, який повертається, каже: «Началось». Це було страшно. Ти боявся за своє життя, за своїх рідних, за свою домівку, за країну, тому що вона стільки пережила, стільки всяких історичних фактів, і що вона постійно бореться за свою незалежність, і вона не завершується. Тобто історія повторюється знову і знову. Злість, тільки злість. По-русски ярость. Що це так переповнюється, зубами рвати цих наволочей. Ніби як такий якийсь і спокій, і нерозуміння. Я считаю, что это долг каждого мужчины своей страны идти защищать свою страну, раз вот так. Ми попили чай, взяли кішку і поїхали до батьків. В тому інтернаті набирали бійців для тероборони. Там записалися, і все. Після того все закрутилось. Наш будинок знаходиться в районі біля Азовсталі, між Азовсталью і драмтеатром, і там йшли такі найзапекліші, можна сказати, бомбування. Тому що все, що не впало на Азовсталь, падало на нас. Я розуміла, що новини то показують, діти то бачать, а я жива, а вони то не знають. Це було, мабуть, найстрашніше. Найближчими днями можуть захватити вже ту частину міста, в якій знаходилися ми. І побачили, що люди з лівого берега йдуть пішки. І вирішили, що в нас теж вистачить сил, якщо вдасться вибратись живими, що ми спробуємо. І ми спробували, і у нас вийшло. Ми пройшли десь кілометрів 12 пішки, а тоді нас підібрали машиною і довезли через 12, якщо пригадую так, 12 блокпостів російських до Запоріжжя. А там вже свої. Ось так. Це постійно треба думати. Постійно не треба думати, що вони там чи дурні, чи не дурні, але все одно потрібно вибирати як найкоротший шлях, розповіді своєї, щоб ти не міг. Чим менше інформації ти їм даєш, тим менше вони зможуть потім до тебе чіплятися. Тоді він пропав, ти не можеш його знайти. Ти розумієш, наскільки він для тебе дорогий, як тобі важливо, щоб він був живий. Ти розумієш, що в тебе залишилося не так багато друзів, тому що дехто вибрав собі інше життя і залишився в Маріуполі не через те, що він не міг виїхати, а через те, що йому, мабуть, прийнятно те, що розбили його місто, і це твоя подруга. Це теж важко і боляче.
ну, я понял, оно, не скажу, что было сильно больно, было такое, как запекла нога. Вот, ну, по тому состоянию она немела, я понял, что с ногой я приподнялся, там все, ткань, все вместе перекручено было, кровь, ткань, мясо. И вот было такое мгновение, когда я для себя начал думать, а стоит ли мне сейчас затягивать, ну, может, лучше как бы закончить уже, чтобы не оставаться, ну, не быть обузой для матери, для дочки. Як це нас трохи ще більш викорбило після цих всіх обстрілів і після того, що ми, як можна сказати, жили в підвалі, то нас ще більше скоренило і зробили ще більш таку сильнішу команду з нашої сім'ї. Ну, якщо бути відвертим, то в перші дні війни я прийшла до своїх батьків і я просто розплакалася. Ну, мені було страшно їх втрачати, тому що вони мені найрідніші. Але тоді мама мені сказала, що би не сталося, все буде добре. І що би не було, ми це переживемо. Ну, я продовжу жити з вірою в те, що все буде добре. В те, що я зможу жити тут. Те, що я зможу тут народити дитину. Ну, просто те, що в нас буде сім'я. І ми будемо жити в Україні. Все. Що вони не можуть, ну, дати раду. Не треба в них нічого забирати. Бо українці, якщо розізляться, вони прийдуть, заберуть все своє, заберуть всю свою землю назад. Але ті, хто залишиться живим, позавідують мертвим. От нехай вони живі, завідують мертвим. Трохи, можна сказати, ще освіт, якусь сподіваюсь. Але більше всього я сподіваюся, що повернення тата, бо якраз його бракує дуже сильно. І Немногие говорили, ну, почему бы тебе не поехать снова за границу, там больше возможностей, все остальное. А для чего я за нее воевал, за свою страну? Для того, чтобы снова отсюда уехать? Ну, как бы, я хочу жить в этой стране. Я хочу, чтобы она расцветала, чтобы мои дети в ней жили, были счастливы. Ну, я там же в Оленівці знайшов 2 листа бумаги, там олівець і малював свої плани на майбутнє. Ну, я не буду їх там особливо, але купити будинок, землю, там, ну, таку тепличку зробити, де, ну, там всякі екзотичні рослини в теплиці і сад посадити, ну, великий, промисловий. У мене є така, знаєте, жага до життя. І я вже розпочинала свою справу тут, в Львові. Але то була справа для спасіння. Спасіння тебе від відчаю, щоб заповнити ту порожнечу, яка створилася, коли ти приїжджаєш в чуже місто, і в тебе немає своєї справи, то ти щось чимось маєш зайнятися. І ми відкрили з дівчатами квітковий магазин. Він свою роль для мене виконав. Тепер я хочу
допомогти втілити в життя мрію свого чоловіка. І як для нас це бракує саме як ще бракує того гумору, який чи саркастичності, яку давав. Він вмів якось так сказати щось, щоб воно якось підбадьорило і розсмішило. Я ніколи не думала, що я люблю так Маріуполь. Я дуже люблю море. Я сумую за морем. Я сумую, як не дивно, за тим заводом «Азовсталь», який завжди казала, що він мені заважає жити. А тепер розумію, що він спас багато людей і мого чоловіка в тому ж числі. Я сумую за своїм будинком, який любила неймовірно. Сумую за своєю кухнею, де могла зварити собі горнятко кави, знаєте, випити, сидячи і дивлячись в своє вікно. За своїми книгами теж сумую. Я сумую за миром. Ви знаєте, вони в мене вкрали життя. Щасливе.